В ефірі «Подільська панорама». В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас і зараз анонс першої частини програми. У школу за місцем реєстрації. Першачки Хмельниччини цьогоріч підуть до школи за новими правилами. Задимлений Дивокрай. Двоповерховий будинок у Хмельницькому загорівся через камін. 32-річний чоловік, який напередодні звернувся до міського травматологічного центру з обмороженням, нині перебуває на лікуванні у Хмельницькій районній лікарні. Як повідомив завідувач травмпунктом Руслан Колєсніков, при правильному призначеному лікуванні наслідків обмороження чоловік не матиме. Це вже другий цього року випадок обмороження в обласному центрі. Минулоріч таких було 12. Він розказував так, що напередодні з кумом трошки повечеряли і пішов додому, не дійшов ще додому і, відповідно, заснув. І отримав, тут вдягнутий був добре, але на ногах були резинові галоші, ну, взутий був в них, і від тому отримав обмороження першого-другого ступеню пальців стопи. При ушкодженні третього і четвертого ступеня йде ампутація. За ніч троє людей звернулися до мобільного пункту обігріву, який надзвичайники розгорнули на міському пляжі у Хмельницькому. Про це повідомив речник обласного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Андрій Козак. За його словами, людям не знадобилася медична допомога. Нагадаю, намет на березі Південного Бугу рятувальники встановили вчора близько 17-ї години. Це поки єдиний мобільний пункт обігріву, який діє в області. Окрім нього, вчора в області також запрацювали три пересувних і 147 стаціонарних пунктів обігріву. Їх відкрили у соціальних та адміністративних установах. Хворих на грип та ГРВІ в області стало більше. Наразі Хмельниччина перевищує епідемпоріг на 10%. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінер. Найбільше хворих у Деражнянському, Ізяславському та Чемеровецькому районах. Обмежувальні заходи тривають у 154 освітніх закладах області. 1 березня попрощаються із затовцем Олександром Казміровим. Поховають військового у селі Шарівка Ярмолинецького району. Там проживає батько загиблого. Про це нам повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталя Дзекар. Нагадаю, атовець Олександр Казміров зі Старосинявського району помер у Харківському шпиталі. Військовий постраждав від вибуху міни під час виконання бойового завдання. Церемонія прощання з Олександром Казміровим відбудеться о 12-й годині 1 березня. У Хмельницькому горів будинок у мікрорайоні Дивокрай. Вогонь охопив весь другий поверх. Частково знищений дах, вікна та деякі речі. Через сильне задимлення рятувальники працювали у засобах захисту дихання. Як повідомили у прес-службі обласного управління надзвичайних ситуацій, на момент займання у будинку нікого не було. Попередньо, якби за розмовою з власником, причина пожежі може бути, значить, камін розпалений. Відповідності до норм, значить, протипожежні розриви між будівлями збережені, тому перекидання вогню на сусідні будівлі не могло бути. Перший поверх повністю вдалося врятувати. Зараз проводяться заходи по ліквідації пожежі, розбор конструкції. Сьогодні вночі в мікрорайоні виробничого об'єднання «Новатор» у Хмельницькому горів мікроавтобус. Транспортний засіб належить Аліму Міщуку, який минулого тижня склав повноваження голови Ради Майдану. Потерпілий каже, бус стояв на вулиці, як і сусідські машини, а горіла лише тільки його автівка. Від сусідів чоловік і дізнався, що горить його мікроавтобус. 4:30 по огорожі постукали сусіди, бо калітка була закрита, дзвінок не працював. Постукали сусіди, я почув в спальні і вийшов, відкрив вікно, спитав, що сталося. Сусіди кажуть, Алім, вибігай, тому що бус тебе горить. А сусіди, оця хата напроти, вони є. І вони побачили, через вікно в них буквально спальня виходить сюди, що зарево горить. І вони вискочили сюди до машини, то горіло в два місця під палубою. От там, бачите, спереді з одного боку, тут з другого. Між ними абсолютно не з'єднаний вогонь, бо там не вигоріло нічого, і горів сніг з того боку і з того боку, тобто як полили, підпалили, то так сусіди сказали, що горів і сніг. Коли я вже вискочив, то з вогнегасником вони вже передок затушили, горіло тільки там знизу, горіло де колесо, отуди проводка і там цей захист горів, і вже вогнегасником збили вогонь.
Господар автівки каже, ремонт обійдеться в 1500 доларів, але його більше турбують не гроші, а власна безпека та безпека родини. Перший раз, по-перше, мені десь років два назад облили тут якусь бичою кров'ю калітку, іншу машину облили, тут позаливали кров'ю вночі. Ну, так і не знайшли хто, і, власне, я тоді написав заяву на якийсь, ну, на розшук. Два роки назад, приблизно, з інтервалом десь місяців два, в мене на підприємстві, де я працюю, в Волочиському районі, підпалили мені комбайн і підпалили трактора. На місці подій працюють слідчі і в міському відділку поліції. До завершення слідчих діл від коментарів утримуються. У школу за місцем реєстрації. За новими правилами мають піти до школи першачки цього року. У нинішньому законі про освіту ввели поняття «територія обслуговування». Відповідно до нього, кожна дитина має вчитися за територіальним принципом, тобто у школі, що є найближчою. Подробиці педагогічних нововведень дізнавалася Тетяна Пресикар. Не за бажанням, а за місцем реєстрації. Директор Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Роман Миколаїв пояснює, такі умови диктує оновлене законодавство. Усе, аби розвантажити школи центральних районів у містах. Власне, з 1 січня саме таким чином приймаються заяви всі загальноосвітні заклади загальної середньої освіти міста Хмельницького, але це не означає, що діти з інших мікрорайонів не можуть потрапити в школу там центральної частини. Хмельницька спеціалізована школа номер 30 знаходиться у мікрорайоні Виставка, хоч не у центрі, та завжди переповнена, каже його очільниця Інна Мудра. Нині прийом заяв до першого класу у закладі призупинили. На сьогоднішній день нас 329 заяв. Я вже офіційно прийнятих, зареєстрованих, які дітки, які хочуть навчатися саме у нашому закладі освіти. Заклад може помістити 150, ну максимум 160 діток, це 5 перших класів. На перевантаження початкових класів скаржиться і в Хмельницькій школі номер 27. За словами її керівника Павла Андрущука, до навчального закладу продовжують приймати заяви про зарахування не лише від жителів території обслуговування. Це не є обмеженням, щоб якісь діти з інших територіальних обслуговувань не могли навчатися в нашій школі. Ми так само і приймаємо дітей, які мають величезне бажання навчатися в нашій школі. На сьогоднішній день ми вже записали в середньому по 34 чоловіка. Хмельничанка Тетяна цього року у перший клас поведе свого сина. Каже, поряд з її будинком знаходиться 4 навчальних заклади. Школу обирала за відгуками. У будинку, де ми проживаємо, біля нього знаходяться 4 навчальних заклади. Коли ми, власне, надумали давати заяву про те, що будуть якісь території обслуговування, ми не знали. Тому обрали школу найкращу по відгуках. Але зараз сталося так, що наш будинок туди не відноситься. Але заяву в нас прийняли і сказали, в принципі, що ми будемо у черзі. Подавати заяви не за місцем прописки батькам не заборонено, наголошує правник Олег Літвін. Але у закладі їм можуть відмовити. Кожен громадянин України має право звернутися безпосередньо до найближчого навчального закладу для здобуття середньої освіти. Також може і бути відмова, але відмова має бути керівниками закладами освіти обґрунтована. Наприклад, це може перегруженість дітей в класах. Територію обслуговування для кожного навчального закладу Хмельницького у міському департаменті освіти та науки розробили цьогоріч. Переглянути їх можна на сайті відомства. Тетяна Пресикар, Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Володимир Паламар та Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Ви дивитеся Подільську панораму. Зараз анонс її другої частини. І під варту, і під арешт. Підозрюваним у хабарництві керівникам колонії, що на Хмельниччині, обрали запобіжний захід. У стилі джаз композитор Мирослав Скорик відкрив програму другого дня Хмельницького камерфесту. Європейський дебют. Хмельничани настріляли на 6 медалей на континентальній першості. Двох підлітків, яких підозрюють в обкраданні котельні, затримали правоохоронці у Теофіполі. Про це повідомляє сектор комунікації обласного управління поліції. За їхньою версією, двоє хлопців проникли до приміщення котельні, пошкодили обладнання та причетні до викрадання близько 2,5 кілограмів міді. Метал вони здали на пункт прийому, розшукали підозрюваних за 2 години, ними виявилися 15-річні жителі райцентру. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Керівнику однієї з виправних колоній, що на Хмельниччині, та його заступнику, яких підозрюють в отриманні неправомірної вигоди, суд обрав запобіжний захід. Для начальника виправного закладу – тримання під вартою, для його заступника – цілодобовий домашній арешт. Про це повідомила речниця Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, начальник колонії має право вийти з СІЗО під заставу. Нагадаю, за версією досудового слідства, керівник виправного закладу через свого заступника вимагав 3 тисячі доларів від родички засудженого за вбивство. За ці гроші начебто обіцяв в'язню умовно дострокове звільнення. Одночасно слідчим суддею вирішено питання про можливість внесення цією особою суми застави в розмірі понад 140 тисяч гривень. У випадку, якщо ця особа внесе суму застави в даному розмірі, дана особа зможе вийти зі стін СІЗО. Відповідно, на неї покладаються одночасно певні обов'язки. Це не відлучатися з місця проживання, повідомляти слідчого про зміну свого місця проживання, не спілкуватися з свідками, які будуть давати покази по справі, а також здати свій закордонний паспорт. У поліції пояснили, як будуть розслідувати справу за заявою довічника Івана Покотила. За словами речниці Хмельницького відділу поліції Світлани Свідерської, до єдиного реєстру досудових розслідувань наразі внесено відомості за фактом перевищення службових повноважень експрацівниками прокуратури. Інші вказані у заяві Івана Покотила статті Кримінального кодексу за рішенням суду до реєстру не внесуть. Йдеться про зловживання владою та службову недбалість експрацівників прокуратури. Нагадаю, Іван Покотила поскаржився на дії колишніх працівників прокуратури, які, на його думку, причетні до зникнення справи. У цих документах, за словами ув'язненого, містяться свідчення відсутності у нього мотиву для вчинення злочину – замовлення вбивства. По заяві Покотило внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За іншим же фактом, з яким він звертається, чому не внесені відомості до ЄРДР, судом було встановлено, що ті ж відомості стосуються одних і тих же обставин, які вже є предметом дослідження у діючому кримінальному провадженні, тому їх приєднали до іншого ЄРДР. Скорик у стилі джаз – так називалася концертна програма другого дня Хмельницького камерфесту, особливістю якої стала присутність самого маестро за диригентським пультом. Джазові композиції Мирослава Скорика прозвучали у виконанні Львівського камерного оркестру «Академія», лауреата міжнародних конкурсів Олександра Пірієва та Львівського фортепіанного дуету, заслужених артистів України Оксани Рапіти та Мирослава Драгана. За словами самого композитора, ця музика завжди приваблювала його своїми ритмами і специфічними гармоніями. Ну, я хочу також там в тій джазовій музиці знайти свій стиль, який є інший від інших джазових композицій, те, що це відчувається, якщо послухати власне цей концерт зараз, що вона є зовсім, ну не зовсім, але у всякому разі якась інакше. Саме Олександру Пірієву Мирослав Скорик присвятив свій концерт номер 2 для віолончелі з оркестром і зробив для нього версію знаменитої мелодії, адаптувавши її спеціально для фактури віолончелі. Я думаю, що Мирослав Михайлович зробив надзвичайний подарунок і для нас, віолончелістів, коли ми граємо саме в цьому, в аранжуванні, в цій версії для віолончелі, воно звучить більш так романтично, більш сердечно. Сам маестро з гумором ставиться до того, що багато хто ототожнює його лише з мелодією. Жартує, що свого часу Хачатуряна також асоціювали лише з танцем і шаблями. Ну, приємно, що все ж таки ця мелодія подобається людям. Це ж найважніше для композитора. Хтось слухає, то якісь, значить, в нього гортають спомини, ті пов'язані з якимось сумом, але вона не є зовсім така вже сумна, вона все ж таки певній мірі оптимістична. Авторський вечір Мирослава Скорика у стилі джаз завершився таки нею – мелодією, написаною свого часу для кінострічки «Високий перевал». Наталя Захарчук, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Концертом у Хмельницькому розпочинається всеукраїнський тур композитора Мирослава Скорика, для якого цей рік буде ювілейним. Виставку із назвою «Визначення» відкриють завтра у галереї на Проскурівській у Хмельницькому. Автор робіт – художник Міжнародної федерації фотомистецтва Олександр Супрун, світлини якого бачили у 38 країнах світу. За словами фотографа, у своїх роботах він намагається розширити спектр пізнання світу. Відкриття фотовиставки в обласному художньому музеї заплановане на 17 годину
Відвідати її зможуть всі охочі безкоштовно до 12 березня. У Хмельницькому стартує мистецька весна 2018. Серед перших заходів – три фестивалі – Великодний дивосвіт, Джаз-фест Поділля і Рок-н-бух 2018. Організатори кажуть, найбільше цікавинок припадає на травень, говорить начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Насичений найбільше у нас травень місяць, де буде у нас два великих фестивалі – це джаз-фест Поділля і, відповідно, рок-н-бух. Крім того, у нас в травні ювілей муніципального камерного хору, концерт обдарованих дітей з муніципальним естрадно-духовим оркестром. Тому можна ознайомитися з цим графіком наших заходів і на сайті управління культури, і, відповідно, на сторінках у соцмережах. У березні в Україні започатковують футбольний турнір для учасників АТО та співробітників силових структур, каже заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Він закликає всіх бажаючих із вказаної категорії чин чоловіків взяти участь у змаганнях, звертатися в Хмельницьку федерацію. Започатковується такий турнір, в якому будуть приймати як учасники антитерористичної операції, так і силові структури. Тобто Міністерство оборони і Міністерство внутрішніх справ. І я думаю, що в цих командах будуть приймати участь і команди з нашої області. І користуючись нагодою, хочу всіх закликати долучитись до організації цих змагань. Якщо які питання виникають, будь ласка, звертайтеся до Хмельницької обласної федерації футболу. Ми допоможемо в організації і заявці цих команд в даних змаганнях. Звертатися слід до 15 березня. До цього часу обласна федерація футболу прийматиме заявки на участь у футбольному турнірі. Хмельницький «Новатор» лідирує в чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд вищої ліги. Після 5 турів змагань на рахунку команди 33 бали. «Новаторки» виграли 11 зіграних матчів. В останній з них обійшли волейболісток з Івано-Франківська, а також Білоцерківський спортліцей і Чернівецьку «Буковинку». Наступні ігри в «Новатора» заплановані на 16 березня в Чернігові. 6 медалей здобули хмельничани на чемпіонаті Європи з кульової стрільби серед юніорів. 3 золота виграв Денис Баблюк, 2 срібла та бронзу має в своєму арсеналі Христина Гілевич. Обидва спортсмени дебютували на континентальній першості, підготував призерів тренер Петро Бардецький. І це остання новина випуску. Ми дякуємо вам за увагу.